Оце красень. Оце самоскид. Просто суперсила. По-другому ніяк. Друзі, підписуємось, обов'язково підписуємось, всі підписуємось. Дивимось, далі буде цікавіше. Дивимося, яка рама. У любого самоскида на першому плані рама. Це найважливіший компонент самоскида. Рама – це превыше всего. Вообще супер рама. Другого слова не підбереш. Світотехніка теж нульцова. Нуляча. Резина Брінстоун теж нуляча. Осі. Дивимося осі. Супер. Осі супер. Просто супер. Друзі, підписуємось, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайки, далі буде цікавіше. Тен новий, нульцовий. Внутрі супер! Красотища! Так, дивимося далі. Друзі, підписуємось, підписуємось.